2015 рік підходить до свого завершення. Що стосовно роботи, це в нас перша така прес-конференція районної ради. Я хотів би поспілкуватися на теми, що, яким чином відбувалося у 2015 році, що вдалося досягти, і які плани коротко на 2016 рік, таке стратегічне, як ми бачимо, почаємо роботу. Коротко, ви ж знаєте, що відбулися вибори, в результаті яких до 34 сільських рад, одна селищна, одна міська, були обрані голови громад. Із них 12 чоловік – це такі населені пункти, такі сільські ради, як Розалівська, Сухолівська, Храпачанська, Озернянська, Дроздівська, Макіївська, Маловішинська, Сидорівська, Томилівська, Глушківська, Чупира, Трушки. Це прийшли нові керівники громад. Це всі шановані люди, кваліфіковані. Її громади підтримали, і саме головне зараз відпрацювати, мабуть, співпрацю не тільки з районною радою, а з районною державною адміністрацією цим керівникам громад, щоб це було на благо соціально-економічного розвитку. В той час було два бувші сільські голови, які працювали, виявили бажання працювати депутатами районної ради, були обрані депутатами районної ради. Це Шевченко Володимир Олексійович, Балановський Олександр Володимирович, які зараз працюють в складі в депутатському корпусі. Якщо характеризувати склад депутатського корпусу районної ради, то замість 72 депутатів, які працювали в минулому скликанні, відповідно до змін у законодавстві, в нашій районній раді в цьому скликанні працює 36 депутатів. Із них 15 депутатів районної ради, які працювали раніше в минулих скликаннях. В результаті цього нам була ініційована проведення навчання нових сільських голів, депутатів районної ради, ознайомлення із законодавством, яке буде стосуватися їхньої роботи, висвітлення тих чи інших проблемних питань, формування думки. І я вважаю, що ці навчання були проведені на достойному рівні, тому що залучалися фахівці, не тільки фахівці по напрямкам районної ради, а й фахівці з земельних ресурсів, з районної державної адміністрації, за що ми вдячні, що дійсно такі були конструктивні навчання проведені. В Раді сьогодні працює 6 фракцій. Це різні, можливо, за поглядами, політичними поглядами люди, але прийшли всі з одною метою – працювати, співпрацювати, робити щось добре на благо розвитку Білоцерківського району. Мабуть, саме в цій частині основна задача нас, як районної ради, як керівництва районної ради, консолідувати їхні бажання, консолідувати їхню роботу на результат, об'єднати, щоб ми не ділили політичні спрямування, а працювали, щоб дійсно жителі Білоцерківського району відчули, що саме цей склад Білоцерківської районної ради працює на результативність. Такі деякі, прийшовши на працювати в районну раду, ми командою вже відпрацьовуємо деякі питання, які цікавлять і над чим ми будемо працювати і в майбутньому. Ну, перше, що дуже багато нарікань було необізнаності населення в плані надання консультативних юридичних послуг. Нами було запроваджено і відкрито офіс в приміщенні районної ради на першому поверсі, офіс надання юридичної допомоги населенню, в якому працює людина, досвідчена людина. Це питання, в першу чергу, і землекористування, земельних спорів, це і питання тарифікації, і ряд інших питань, які хвилюють населення. Я вважаю, що цю практику ми будемо продовжувати далі. Крім того, що на сьогоднішній день сформований графік роботи цього офісу в районній раді, ми будемо працювати так, щоб були виїзні прийоми на місцях, в населених пунктах, щоб, можливо, ті жителі, які не можуть доїхати з тих чи інших причин в Білу Церкву, будуть надаватися такі послуги прямо на місцях. Ви знаєте, що розроблений сайт Білоцерківської
районної ради вже офіційний сайт, на якому вся доступна публічна інформація. Це я звертаюся і до вас, що найближчим часом ми його наповнимо якісним змістом. Вся доступна публічна інформація – це і проекти рішень районної ради, і вже прийняті рішення районної ради, і взагалі життя громад, населених пунктів, керівників громад буде висвітлюватися на офіційному сайті районної ради. Питання в нас стоїть також жорстко, над чим ми працюємо і будемо працювати. Це, мабуть, інвентаризація ефективності використання комунального майна. Оскільки до повноважень районної ради, у нас при районній раді є відділ комунального майна, і є перелік об'єктів спільної територіальності, власності громад, є об'єкти, які знаходяться у власності територіальних громад окремо в кожній. Мабуть, є багато питань і нарікань саме в цьому напрямку, щоб використовувалося найбільш ефективно це майно, проведення повного аудиту роботи, пошук проблемних напрямків, проблемних питань і вирішення, ну, щоб воно стратегічно було виглядало правильно. Коротко хотів би сказати, що в 2015 році з сільськими громадами, керівниками громад було проведено дуже багато роботи в плані матеріально-технічного забезпечення, в плані соціально-економічного розвитку. І ті всі об'єкти, які робилися протягом року, я хотів би висловити слова вдячності саме керівникам громад, саме депутатським корпусам на місцях, що вони з розумінням ставляться, що у нас є заклади освіти, які успішно повинні функціонувати, у нас є заклади медицини, це наші дві районні лікарні, це наші фельдшерсько-акушерські пункти, це клуби. І в цьому напрямку 2015 рік був продуктивним, я хотів би сказати. Лише тільки за рахунок сільських бюджетів нам вдалося консолідувати і направити на проведення капітальних ремонтів, реконструкції, приміщень, зміцнення матеріально-технічної бази – це більше 5,5 мільйонів гривень. Крім того, ми дуже успішно і продуктивно працювали, і я дещо зупинюся далі на 2016 рік, успішно співпрацювали із освоєнням обласного бюджету і державного бюджету, а саме в програмах енергозбереження, це, ви знаєте, ми вже озвучували, три узинські школи, які вдалося утеплити фасади приміщень, замінити вікна. Це і реконструкція будинків культури, двох, які це в селі Дрозди і в селі Іванівка. Це капітальний ремонт доріг комунальної власності, майже 4 мільйони гривень із залучено з обласного бюджету. Тобто це такі об'єкти, які потребували покращення матеріально-технічного переоснащення, і нам вдалося це робити. Що ми плануємо на наступний рік? Тому що 2015 рік підходить до свого завершення. Я вважаю, що який би він тяжкий не був, але для Білоцерківщини він відзначився такими яркими моментами, що нам вдалося вирішити те, що я вже озвучив. 2016 рік у нас по роботі, мабуть, буде дуже амбітним. Чому? Тому що, ну, по-перше, ми плануємо активно працювати із грантами, з міжнародними програмами. У нас, мабуть, як нікому повезло, що наш керівник громади Фурсівської, він же ж голова Асоціації сільських голів України, який має досвід, має практику в цьому напрямку. Є співпраця на сьогоднішній день, і вчора це також було підтверджено в Міністерстві регіонального розвитку. І ми зараз активно працюємо, формуємо проекти, які будемо виставляти на конкурсні засади для участі у грантах. Освоєння – це і кошти Євросоюзу, це кошти світових банків, це кошти громадських організацій. Тому такий напрямок ми будемо, це для нас більш новий він, але я вважаю, що ми з цим завданням справимося. По-друге, що районна рада, як орган місцевого самоврядування, в першу чергу, повинен більш активно і більш дієво співпрацювати з нашими народними депутатами і взагалі з народними депутатами в плані того, щоб ті законопроекти, щоб ми надавали
більш свої пропозиції і з проблематикою на місцях, і ці пропозиції були почуті. Та співпраця, яку ми плануємо проводити у 2016 році з нашими депутатами Верховної Ради, в першу чергу це із Віталієм Івановичем Гудзенком, вона повинна відзначитись саме результативністю. Я вважаю, що в нас порозуміння і підтримка в цьому напрямку є. Що стосується, ми також інтенсивно плануємо працювати, продовжити працювати з програмою енергозбереження. Зараз повністю всі керівники громад, всіх населених пунктах розробляються проекти енергозбереження, заміщення на альтернативні джерела теплопостачання в навчально-освітніх закладах, фельдшерсько-акушерських пунктах, реконструкція будинків культури. Тобто, якщо взяти так те, що ми плануємо 6 об'єктів спрацювати по програмі енергозбереження зараз у 6 навчально-освітніх закладах, 7 об'єктів плануємо на заміщення альтернативою теплопостачання. Це за рахунок програми енергозбереження Київської обласної ради, Київської обласної державної адміністрації. Актуальне питання, дуже актуальне, яке на сьогоднішній день в громадах стоїть, це освітлення населених пунктів. І в цьому напрямку також вже розроблено 15 проєктів додатково до тих, що вже були проведені роботи, додатково до тих розроблено 15 нових проєктів, які проходять експертизу, і також ми будемо брати участь у тому, щоб профінансувати за рахунок державного або обласного бюджету. Не менш амбітні плани у нас по проведенню капітального ремонту доріг комунальної власності. Ви знаєте, що це саме те, що в населених пунктах другорядні дороги, не центральні, а те, що другорядні дороги, які, мабуть, найбільше відчувають проблематику жителі населених пунктів, які є такі моменти, що ми відпрацьовуємо, що навіть швидкі допомоги в деяких населених пунктах на вулиці не можуть доїхати навіть в зимовий період і навіть в літній період, коли не погода. Тому ми зараз вибрали цю проблематику, всю узагальнюємо саме за підтримки і за допомоги керівників громад. Я хотів би сьогодні подякувати також керівникам сільських рад, що вони активно долучилися до тої проблематики у виплаті заробітної плати освітянам, медикам, культурі нашій, тобто по всім напрямкам. Це що стосується індексації виплати заробітних плат, починаючи з вересня місяця, ці 4 місяці, які завдячуючи підтримці, фінансовій підтримці сільських рад, це близько 1,5 мільйона гривень ми залучили. Нам вдалося нормально, достойно завершувати бюджетний рік. Декілька слів я хотів би сказати по формуванню бюджету на наступний рік. В принципі, ті напрацювання, які були протягом цього року, нам дають можливість навіть в районному бюджеті залишати вільні залишки на наступний рік. Це близько 5,5-6 мільйонів гривень. Це саме ті кошти, які на сьогоднішній день, ви знаєте, ситуація по фінансуванню програм з районного бюджету була така, ну, мабуть, не на достатньому рівні. Чому? Тому що завжди коштів не вистачало. В першу чергу ми направляли на заробітну плату, на енергоносії, а от саме оці кошти, це майже 6 мільйонів гривень, які будуть залишатися на рахунках районного бюджету як вільні залишки, це саме ті кошти, які ми можемо розподіляти в наступному році, починаючи з лютого місяця, на фінансування програм. Тобто ми зараз активно переглядаємо районною радою доцільність і ефективність роботи цих програм, реалізації цих програм. Вносимо свої пропозиції Білоцерківській районній державній адміністрації і разом працюємо, щоб ці програми дійсно по напрямкам були ефективними. Тому от, в такому плані я вважаю, що 2016 рік буде також вирішальним в цьому. Ви знаєте, ми ніколи не цуралися і не цураємося брати досвід, запозичувати досвід в інших громадах, де ті чи інші моменти краще відпрацьовуються, ніж у нас. Тому що ідеальних таких працівників і ідеальної структури ще немає, не створена. Але ми активно плануємо у 2016 році також той передовий досвід навіть на теренах України. Це і Львівська, це і Тернопільська область, і ряд інших областей.
такі ж самі районні ради, ми також плануємо переймати цей досвід і реалізовувати ті напрацювання, які програми у нас на теренах Білоцерківщини. Саме основне, щоб в результаті нашої діяльності, і повірте мені, що кожен депутат і взагалі в цілому районна рада в результаті діяльності, вона повинна спрацювати так, щоб жителям наших населених пунктів стало більш комфортно проживання, надання послуг більш якісне. І тому я думаю, що 2016 рік саме буде направлений на це. Ми не прийшли сюди, щоб ділити якісь політичні моменти, а прийшли працювати одною командою, депутатським корпусом. Я вже наголошував неоднократно, що саме депутатський корпус районної ради. Вважаю, що він професійний, якісний, тому що в нього увійшли не тільки представники бізнесу, аграрії, а й освітяни, медики дуже потужно представлені у депутатському корпусі. Тому це ті висококваліфіковані люди, які в змозі зробити, змінити життя на краще. Тому, я ж кажу, жодних політичних амбіцій у кожного не повинно бути, а ми прийшли, щоб працювати на результат. Ну і на завершення, користуючись нагодою, я хотів би всіх жителів нашої рідної Білоцерківщини привітати з наступаючим Новим роком, щоб цей рік приніс нам нові здобутки, щоб цей рік приніс посмішки, радість і, мабуть, результативність нашої роботи. І, Боже, саме основне, щоб Боже благословіння. З наступаючим Новим роком. Дякую.